Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск. І ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. Німецька компанія на замовлення уряду Німеччини передасть Україні 20 додаткових бойових машин піхоти «Мардер» цього літа. Про це повідомляється у прес-релізі компанії. Всього Україна отримала 40 БМП цього типу. Крім цього, на підприємствах компанії проходить модернізацію ще 60 БМП, які будуть доступні для України. Компанія розраховує на випуск до 10 модернізованих БМП «Мардер» на місяць. Перша передача БМП «Мардер» була здійснена у березні разом з танками «Леопард-2-6». Передану бронетехніку від Німеччини отримали бійці десантно-штурмових військ Збройних сил України. На початку лютого в черговому пакеті оборонної допомоги Сполучені Штати Америки оголосили про передачу Україні нового типу озброєння – високоточних бомб, які мають дальність ураження 150 км і запускаються з РСЗВ «Хаймарс» та М-270. Бомби були виділені у рамках програми USA, коли озброєння замовляється безпосередньо у виробника. І відповідно, головним питанням було те, коли саме Україна може отримати цю високоточну зброю. Нещодавно у Сполучених Штатах заявили, що ці високоточні бомби передадуть Україні на протязі наступних 2 або 3 місяців. У першій партії передадуть приблизно 24 бомби. Генеральний директор турецької компанії «Байкар» розповів, нові деталі про те, як станом на сьогодні просувається будівництво заводу з виробництва безпілотних літальних апаратів в Україні. Як він повідомив, компанія вже отримала всі необхідні ліцензії від Туреччини на повне виробництво безпілотників «Акінчі» та «Байракта ТБ-2» в Україні. Водночас будівельні роботи йдуть згідно з визначеними планами. Зокрема, сьогодні триває більша частина підготовчих робіт, а електроенергія на об'єкт має поступити вже наступного місяця. Водночас відкриття заводу орієнтовно заплановано на 2025 рік. Українська артилерія отримала американські снаряди М106 калібру 203 мм для самохідних гармат 2С7 «Піон». Фото цих снарядів в українському війську опублікували у соцмережах. Ці снаряди передаються у рамках військової допомоги. Вони дозволяють подальше застосування великокаліберних артилерійських систем, які перебувають на озброєнні Збройних сил України. Маса снаряда 91 кілограм. Нідерланди придбають невідому кількість кулеметів «ФН-МАК» для України на суму 111 мільйонів євро. Новину оприлюднено на офіційному сайті Міністерства оборони Нідерландів. Нідерланди уклали контракт з бельгійською компанією на виготовлення та поставку кулеметів «ФН-МАК» для України. Цим кулеметом комплектуються бронемашини, а також піхотні підрозділи на рівні взводу. Наразі українські військові вже активно використовують кулемети цього типу. Фонд компетентної допомоги армії «Повернись живим» передав 3 безпілотні авіаційні комплекси «Шарк» для Сил оборони. Про це повідомляє прес-служба благодійного фонду у своїх соцмережах. Кожен із 3 переданих розвідувальних комплексів складається з 2 безпілотників, пускової установки та спеціально розробленого повнопривідного мікроавтобуса з інтегрованою системою управління. Безпілотний авіаційний комплекс «Шарк» – розробка української компанії. Безпілотник оснащений високонадійним модулем зв'язку та сучасним оптичним комплексом. Час польоту до 4 годин. Оборонно-промислові комплекси Чехії та України розроблятимуть новий двигун. У чеській компанії повідомили, що вони підписали меморандум про взаєморозуміння щодо стратегічної співпраці з українським підприємством. Угода спрямована на встановлення комерційної та виробничої кооперації щодо нового двигуна для використання в крилатих ракетах та безпілотних комплексах. Як заявили у Чехії, ми відкриваємо нову еру співробітництва. Ірландська компанія, яка є світовим лідером з виробництва будматеріалів, реалізує в Україні великий інвестиційний проєкт обсягом понад 280 мільйонів доларів. Про це повідомив прем'єр-міністр України. Важливим елементом проєкту є створення більш ніж 700 робочих місць.
Україна зі свого боку сприятиме створенню інфраструктури для функціонування виробничого підприємства. Скоріше за все, мова йде про кампус будівельних технологій. Український завод виготовляє вентилятор двостороннього всмоктування. Про це передає прес-служба підприємства. Замовником проекту виступає одна з шахт України. Наразі проводиться контрольне складання вузлів вентилятора. На цьому етапі відбувається перевірка всіх елементів конструкції на точність виготовлення. Сумарна маса металоконструкції становить 105 тонн. Компанія Carlsberg Ukraine запустила нову виробничу лінію на пивоварному заводі в Україні. Це одна з найбільших інвестицій підприємства у 2023 році обсягом 1,5 мільярда гривень. Зазначається, що нова автоматизована лінія забезпечить попит на продукцію в банці. Виробнича лінія дозволяє виготовляти додаткові 40 тисяч банок щогодини. Проєктні роботи тривали з вересня 2022 року до червня 2023 року. Пік будівництва прийшовся на блокаут, але терміни запуску компанія не переносила. Доходи державного бюджету зросли на 45% у травні 2023 року порівняно з травнем 2022 року, як зазначив міністр фінансів України. У 2023 році ми маємо набагато кращі фінансові результати, ніж рік тому. Водночас міністр фінансів наголосив, що зовнішня фінансова підтримка продовжує відігравати важливу роль. Міжнародні партнери запевнили Україну у наданні загалом 42,5 мільярдів доларів прямої бюджетної допомоги протягом поточного року. Україна завдяки союзникам отримає ще 1 мільярд 750 мільйонів доларів фінансової підтримки через Світовий банк у вигляді гарантованих позик та грантів. Про це повідомили у прес-службі Світового банку. Група Світового банку оголосила про надання додаткової фінансової підтримки Україні на 1 мільярд 750 мільйонів доларів. У рамках проєкту «Підтримка державних видатків для забезпечення стійкого державного управління в Україні». Ці додаткові кошти спрямують на підтримку сфери охорони здоров'я, освіти, виплату пенсії, програми соціальної допомоги та фінансування заробітної плати працівників, які надають основні державні послуги. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.